Злочин, який показав справжній стан всієї державної системи. Цього тижня минув місяць з дня смерті Катерини Гандзюк. Убивці напали на неї ще в липні, облили сірчаною кислотою. До листопада Катерина боролася за життя, але, на жаль, загинула. І, на жаль, суспільству довелося примушувати державу до розслідування. Що відомо про злочинців сьогодні та кого слідство вважає ключовою фігурою? Давайте подивимось. Хто замовив Катю Гандзюк? Минуло майже півроку після нападу, місяць від дня смерті. Відповіді немає досі, принаймні офіційної. І такий термін ІБД – ініціюємо бурну діяльність. Ми бачимо багато шуму, ми бачимо багато інформаційних повідомлень, ми бачимо голосні заяви, ми бачимо роботу ТСК, але це не переходить в практичний результат. Чому немає результатів і хто саботує розслідування? Парламентська тимчасова слідча комісія з'ясовує це уже кілька засідань поспіль. Дуже важливо скласти правильний пазл, да? Як воно відбувалося насправді. Аби зібрати всі елементи пазлу, депутати навіть у Херсон поїхали. А щоб з'ясувати якомога більше фактів, частину свого засідання від загалу закрили. Робота саме в закритому режимі нам надала саме більше інформації. Ми тісно співпрацювали з правоохоронними органами, з місцевими, з громадськими активістами, зі свідками. Назасідали і напрацювали на низку резонансних справ. Голова ТСК Борислав Береза навіть запропонував надзвичайний стан на Херсонщині запровадити. Мовляв, рівень корупції, криміналу і навіть сепаратизму зашкалює. Про що йдеться конкретно, депутати говорять побіжно. Більше обіцяють розповісти керівництво держави. Все ж таки таємниця слідства. Було отримано велику кількість інформації, яка, чесно кажучи, шокувала багатьох членів нашої тимчасової слідчої комісії. Ми вирішили діяти далі більш, ну так скажемо, енергійно і рішуче. Зараз ми збираємося ініціювати зустріч з першими особами держави, щоб інформацію не просто їм озвучити, але й послухати врешті-решт, як вони бачать наші подальші держави дії в контексті того, що ми там в Херсоні почули. Можна просто брехати людину, а потім давати якісь, що ви сказали, а що можна сказати, обрехати, а потім далі що говорити. А це вже голова Херсонської ОДА Андрій Гордєєв відбувається від запитань журналістів після засідання. Всі звинувачення називає надуманими і поспішними. І радить звернути увагу на інші можливі мотиви вбивства Катерини Гандзюк. Не лише щодо лісу. Питання лісу виникло під час мітингу під Херсонською обласною адміністрацією. Причому мітинг був під темою захисту атошників, але коли самі атошники вийшли, кажуть, що ми самі себе можемо захистити, відповідно, потім уже виникло просто питання лісу. До того його не було. Тому це віртуальне придумане питання. Хоча саме це віртуальне питання, конфлікт навколо незаконної вирубки на Херсонщині активісти називають реальною версією убивства Катерини Гандзюк. Адже активістка виступала проти і, як виявилося, робила це занадто голосно. Вона активно протидіяла наступу російських сил, вона протидіяла місцевому феодалізму, коли місцеві чиновники разом з місцевими представниками, зокрема Нацполіції та бандюками, вони проробляли корупційні схеми, зокрема це питання Олеськівського лісу. З моєї точки зору і з того, що ми почули і від активістів, і від правоохоронних органів, вся область, в тому числі керівництво, так чи інакше розуміють, що відбувається з видобутком лісу, з видобутком піску, що відбувається в акваторії, що відбувається з незаконною діяльністю по перевезеннях. У мене вже немає ніяких сумнівів в тому, що місцеве керівництво області так чи інакше причетно до тих подій, які стались сумних з Катериною Гандзюк. Так це чи ні, зараз мають розбиратися на державному рівні, бо все це виходить далеко за межі справи Катерини Гандзюк. А от що стосується розслідування, то тут ситуація наступна. Нині є 6 підозрюваних, усі вони затримані і перебувають у СІЗО. Серед них – організатор, співучасники, виконавець і водій. А також ймовірний посередник між замовниками та виконавцями – уже екс-помічник нардепа Миколи Паламарчука Ігор Павловський. І він чудово знає, хто є реальний замовник. От ми зараз хочемо від нього почути ці відповіді. Тим часом у Генпрокуратурі анонсують нові арешти і вже називають нові прізвища. Оголошено ще одну дуже важливу підозру громадянину Левіну, який відомий в кримінальному світі за прізвиськом Москал Молодший. Ця людина була
засуджена разом з батьком, батько пожиттєво, а його син Левін до 15 років за організацію вбивств та розбійних нападів на території Херсонської області. Мовляв, цей чоловік – ключова фігура у справі. Нібито він брав участь в організації нападу на Катерину. Щоправда, зараз він у бігах за кордоном. Та в Генпрокуратурі певні – це їм не завадить. Обвинувачення було висунуто проти людини, яка вже декілька років виїхала з України, і вона ховається. Тому, відповідно, дуже важко щось довести. Да? Тобто це... Тому ми не знаємо, чи це дійсно реальний замовник, чи це просто людина виїхала і на неї вішують всіх собак. У Генпрокуратурі натякають, що вже знають відповідь на головне питання, хто замовив Катю Гандзюк. Активісти теж твердять, замовник їм відомий. Тож тепер найцікавіше, чи назвуть вони одне прізвище. Бо саме від цього й залежить, чи будуть встановлені у цій справі істина та справедливість. Інна Томіна, Богдан Савруцький та Ксенія Барвіненко. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».